Вирубка зелених насаджень на Чернігівщині набуває катастрофічно загрозливого характеру. Про це говорять як екологи, фахівці лісової галузі, так і небайдужі громадяни. Чи є ефективні методи протидії екологічному вандалізму? Сьогодні в студії «Теми дня». Про це ми говоритимемо з нашими гостями. Начальником Державної екологічної інспекції в Чернігівській області Леонідом Бурковським та головою громадської ради при цій установі Костянтином Шихальовим. Дивіться нас наживо о 19:20.